Поштарка Наталія Луцюк за день проходить більше 18 тисяч кроків. Це близько 9-10 кілометрів. Вона розносить газети, пенсію, посилки у три села Горохівського району. Шклинь, перший і другий, Бережанку. Розношу газети, роздаю людям пенсії, посилочки також розношу по хатах. І, звісно, якщо даю пенсію, люди просять які товари привезти, там крупи, порошок, мило, то ще й товари вожу людям. Жінка користується велосипедом «Укрпошти», однак мінімум 4 покришки на рік їй доводиться купувати за власні гроші. Та й не завжди можна скористатися двоколісним. Ну, сніг, тоді добираємося автобусами, а далі саночки, і на саночки ставиш сумочку і пішов пішечки. У Шклині майже 100 людям пенсію приносять поштарі. Адже банкомат є лише в райцентрі, і користуватися ним літні люди не вміють і не хочуть. У Воютині, Лемишеві, Білостоці, Терешківцях і кількох інших селах відділення закрили через низьку рентабельність. Люди хвилюються, аби і в їхніх населених пунктах пошту не закрили. Я пенсію отримую вдома, мені приносить поштарка, і я дуже нею задоволена, що вона мені її носить додому. І думаю, що було би так добре, якби так усталося надальше. Ну, може, я ще в такому віці, як я б його навчилася знімати. Але є ще люди старші віком від мене, і я рахую, що це не треба такого робити. Раз уже те рішили, що повинно бути на місцях, значить так і повинно бути. Пані Ганні пенсію і газети теж приносить працівниця «Укрпошти». Вона не вміє користуватися банкоматом і навіть не допускає думки, що поштове відділення можуть закрити. Я, скільки знаю, тут мінялися. Маленька зарплата, по-перше, теж. Не дуже, то ще Наташка, слава Богу, що вона ходить. Ми нічого не будемо їхати в ніякий банкомат. Пан Сергій теж вважає, що поштар обов'язково повинен бути в селі. Сьогодні не в кожного є можливість, наприклад, навіть в кожного ж немає того інтернету. Заплатити сьогодні треба комунальні послуги. Як? Не кожен може зайти в Приват-24 заплатити. Чим пенсіонер добереться, навіть якщо до Шкліня чи в Горохів? У відділенні «Укрпошти» села Шклинь працює керівниця і три поштарки. Каже, що зарплата була низька, а нині її ще знизили. За листопад місяць ми отримали в середньому хто на 200, 300, 400 гривень менше. За літом була за жовтий місяць зарплата. А як це пояснюєте? Ніяк. Взагалі ніяких не пояснень. В розшифровці не було, що за щось там познімали, чи що взагалі ніяк. Та попри все, поштарки продовжують працювати, бо тричі на тиждень люди чекають їх з нетерпінням, щоб отримати пенсію, лист, газету чи товар, який у їх селі не купити, або просто поговорити про життя.